У студії «Ужінформ» вітаю вас. Мене звуть Олександра Артюхіна, і в ефірі продовжує бути ваш улюблений телеканал «ЮІН» та відеопортал «Ужінформ». Втім, ми у ці складні пандемічні часи все ж таки йдемо на карантин. Але без новин ми вас не залишимо. Поруч із оперативною інформацією стосовно поширення вірусу в Україні та на Закарпатті, зокрема, ми будемо розважати вас та піднімати вам настрій тими новинами, які ми вже виготовляли, та тими сюжетами, які дозволяють поширювати добру і хорошу, потрібну закарпатцям інформацію. Дотримуйтеся карантину, мийте руки з милом, дезінфікуйте їх антисептиком, носіть маски, залишайтеся вдома та будьте здорові. Зовсім скоро зустрінемося в ефірі наживо онлайн.